Школа на карантині, але навчальний процес триває, а з ним і випробування для всіх учасників навчального процесу, кажуть в департаменті з гуманітарних питань Кам'янського. Вчителі вперше зіткнулися з таким тривалим дистанційним навчанням, тож складно всім – і дітям, і самим освітянам. По-перше, не всі освітяни готові до роботи дистанційно. Не готові до цього діти технічно, можливо, сім'ї не готові, тому що не у всіх є підключення до інтернету, навіть не у всіх є комп'ютер. У переважній більшості освітні заклади Кам'янського створили на власних сайтах сторінки для онлайн-навчання. Інші проводять заняття у месенджерах. Крім того, можна долучитися до проєкту «Всеукраїнська онлайн-школа», відзначають в департаменті. Він дозволяє дітям переглядати уроки по телевізору. Це повинен бути максимально наближений урок до розкладу, якщо це можливо, по технічних умовах, що це повинен бути, вчитель повинен видати дитині алгоритм дії, а не просто завдання, алгоритм дії, алгоритм вивчення тієї чи іншої теми. Друге, на що звертаємо увагу, що вчитель повинен здійснити не просто оцінювання знань дітей, а контроль, як дитина зрозуміла той чи інший матеріал. Тобто провести певне анкетування. Освітяни говорять, діти, які не мають можливості працювати в інтернеті, займаються за підручниками і тривають телефонний зв'язок із вчителем. У телефонному режимі кам'янські фахівці консультують і батьків, чиї діти навчаються в інклюзивно-ресурсних центрах. Проте дистанційне навчання все ж таки має певні недоліки, кажуть у гуманітарному департаменті. Тож після карантину проведуть перевірку знань, аби все відкоригувати. Дистанційне навчання, воно не дає 100% поняття вчителю, проте засвоїв учень матеріал чи не засвоїв. І чи ті роботи, які написав учень, виконані ним безпосередньо, чи виконані з допомогою батьків. Коли закінчиться карантин, я думаю, що буде можливість у кожного педагога здійснити корекцію знань дітей і навчальних досягнень, звичайно. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».